На Закарпатті активно триває провадження проект «Криза в Україні» Червоного Хреста спільно з КНП «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Великолучківської ТГ, який передбачає надання медичної допомоги громадян, які проживають у віддалених населених пунктах. З весни цього року стартували виїзди мобільної бригади. До такої роботи залучають кваліфікованих медиків з багаторічним стажем. На початку цього року було створено мобільну групу, бригаду Червоного Хреста на допомогу первинній ланці медицини Мукачівського району, керівником якої є Ланя Вікторія Юрина, з якою ми давно співпрацюємо і дуже гарно дякуємо за співпрацю. З квітня місяця 23-го року ми працюємо на ФАПі села Купінівці. Це вже на ФАП села Купінівці. На сьогоднішній день і на дільницю це 10-й виїзд. 94-го року я вже в амбулаторії працюю. І все, кардіограма, то моя робота була. І населені пункти у нас Бобовище, Грибівці, Ільківці, Тойкуш, а сюди Купінівці, Мікулівці, Ростоватовці і Щасливі. Виїзди та надання послуг такої бригади, а також витратні матеріали та ліки є безоплатні. Таблетки давали, тиск міряють, якщо високий чи низький. Роздавалися ліки, які привозять із Червоним Хрестом. І ми беремо свої ліки з амбулаторії, які теж маємо від по програмі гуманітарної допомоги. Під час виконання своєї місії надання людям первинної медичної допомоги лікарі та медсестри гідно виконують свій обов'язок в повному обсязі. Ми працюємо з початку війни. В даний наші функціональні обов'язки входять надання допомоги переселенцям, а також людям похилого віку, матеріально малозабезпеченим, які нуждаються в допомозі. І паралельно вже надаємо первинній медицині, які ми співпрацюємо, ми ж являємося і мобільну передвижну первинну медицину, яку надає медикаменти. За час роботи зроблено 95 електрокардіограм, тестів 45, із них на холестерин 11, сечовина 15, глюкоза 17. Сьогодні прийшла на виїзд з Червоним Хрестом. Ми сьогодні робимо тут кардіограми, моя робота – робити кардіограми. Якщо людина хвора, на кардіограмці вже можна вичислити усі поділки, і лікар подивиться, і може направити до кардіолога, або сам назначити якесь лікування. Спостерігаючи за роботою таких завзятих медиків, впевнений, це їх покликання. Роблять вони це від серця та з доброї душі. На чолі наш Олександр Іванович, дуже порядний, знатна людина, напевно, він всю життя тут працював на наших селах, знає кожну особу, всі хвороби знає. І в любий, і вночі, якщо людина хвора, на машину сяде, прийде, обслужить, дасть, надасть допомогу. Тож дівчата хороші в нас. Стараємося, щоб було все добре, щоб людям було на благо. Наразі у 10 областях України працюють мобільні бригади. Медики мають все необхідне для надання якісних медичних послуг населенню.